Ну, а зараз поговоримо про ситуацію в окупованому Маріуполі. До нашого ефіру долучається Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас, слава Україні. Героям слава, вітаю вас. Добрий день. Отже, на тимчасово окупованих територіях встановлено обмеження на доступ до інтернету, дозволяючи його лише за наявності паспортів РФ. Наскільки серйозними, на вашу думку, можуть бути потенційні наслідки, які додаткові обмеження можуть бути запроваджені в майбутньому? Ну, насправді, на це можна подивитися на досвід Маріуполя, тому що Маріуполь, на жаль, залишається для росіян такою тестовою площадкою всіх обмежень, всіх репресій, які вони впроваджують останні два роки, а потім вони масштабують. Якщо повертатися до інтернету, і що пов'язано з інтернетом, так, звісно, на мобільний інтернет, це мова йдеться про це в першу чергу, він можливий, як і мобільний зв'язок, лише після надання паспорта і паспортних даних. Зокрема, дедалі стає суворішими, і мова йдеться про паспортні дані, в першу чергу мається на увазі паспорт Російської Федерації. З іншого боку, ми знаємо, що сам тотальний контроль, який встановлено, зокрема, і в Маріуполі за інтернет-трафіком, ну, він просто сягає там будь-які вже кордони розумного. Да? Тобто по місту встановлено цього літа близько 40 веж. Це окремі вежі зв'язку і окремі вежі контролю інтернет-трафіку, які використовують, зокрема, Федеральна служба безпеки Російської Федерації, от саме для забезпечення контролю. Зрозуміло, що технічно, фактично неможливо відслідкувати всі там 100% спілкування, обміну даними і таке інше. Однак в будь-якому разі, якщо людина потрапляє під увагу ФСБшників, то зрозуміло, що його трафік в такому випадку дуже легко відстежити. І це, мабуть, що єдине і головне таке обмеження, ну, яке існує. Добре, в Маріуполі єдине, що рятує, що на початку окупації, там, півтора роки тому, картки мобільних операторів, єдиного фактично мобільного оператора, який діє на окупованій Донеччині, роздавали без будь-яких документів, тому наші люди ще там залишається право вільного спілкування, однак воно не таке вже і поширене, і дедалі все ж таки закручують гайки. Знову ж таки, що стосується бюджетних працівників, всіх, мається на увазі, це і медики, і освітяни, які, і люди, які працюють в окупаційних адміністраціях, і навіть місцеві комунальники, які отримують гроші з бюджету. Цього минулого року, вже 23-го року, вони всі в примусовому порядку мали і мусили здати свої гаджети для того, щоб їм встановлювали певні програми стеження саме для відстеження інтернет-трафіку. Тому дійсно росіяни розглядають саме інтернет як найбільшу загрозу для себе з точки зору інформаційного супротиву, інформаційного супроводження, коригування і нанесення ударів. Тому зрозуміло, що вони приділяють цьому достатньо високу увагу і достатньо професійно, на жаль, з цим працюють. Пане Петре, ну, навіть наш просунутий час інтернетом не всі, може, 100% користуються, а от у лікарнях на тимчасово окупованих територіях російські терористи обслуговують українців без паспорту РФ, як іноземців. Так, у Маріуполі інсулін видаватиметься лише громадянам РФ. Медицина стала елементом політичного контролю, так? Ну, насправді так. Перші спроби, власне кажучи, постійно, да, там, тримають вони це на контролі і намагаються постійно ці спроби, вони не зникають нікуди. На щастя, знову ж таки, будемо відверто казати, це неможливо на сьогоднішній день. Дійсно, ці, як би там не намагалися росіяни, справа в тому, що Російська Федерація виявилася неспроможна забезпечити такою кількістю паспортів, наприклад, да, і бюрократична машина не може їх виготовляти, реєструвати, видавати людям в тій кількості, в якій це потрібно, наприклад, з огляду на Маріуполь, да, що найменше 80 тисяч людей, українців, знаходиться в місті, і вони вже рік не здатні цей процес налагодити. Тому вони змушені, попри всі загрози, все ж таки через суспільний резонанс відступати від цих вимог. Однак ми розуміємо, що рано чи пізно це може статися, і це точно станеться, що вони, по-перше, перестануть обслуговувати всіх громадян України, які не мають російський паспорт, з одного боку, з іншого,
іншого боку, ми впевнені, що це буде співпадати саме з діями по депортації, які вони обіцяють, коли наших маріупольських людей і, в принципі, мешканців окупованих територій без наявності російського паспорта росіяни просто будуть депортувати. Це в недалекому вже майбутньому на нас чекає, і це буде окрема там важка історія насправді. Тому, знову ж таки, нашим людям треба виїжджати, поки зараз є ще можливість хоч якась, тому що потім, якщо піде процес масової депортації, показово, як це вміють робити росіяни, з огляду на ту інформацію, яку ми отримуємо, як вони все збираються зробити, ну нічого доброго для наших українців не варто очікувати. Угу. А коли ви кажете важка історія, ви маєте на увазі гуманітарно важка, морально важка, чи, не знаю, логістично? В якому сенсі? Ну, тут в усіх сенсах одразу. Ну, тобто, один з сценаріїв, давайте розглянемо, так, що хочуть утворити росіяни. Вони будуть вивозити українців на кордон з Білорусі, викидати, білоруси будуть їх пропускати, а далі наші люди без грошей, без там можливості існування будуть залишатися як іноземці на території Білорусі. І зрозуміло, що це буде викликати цілу низку проблем, враховуючи там фактично відсутність наших міжнародних відносин. І враховуючи дуже складну логістику щодо перетнути, дістатися до кордону між Білоруссю, наприклад, і Польщею, де наші партнери досить добре зустрічають наших українців і маріупольців, навіть якщо вони перетинають кордон просто по українських паспортах, без закордонного паспорту мається на увазі. Тобто це один з сценаріїв, який лише може бути використаний, який обговорюється росіянами там всередині, до якого вони готуються. І зрозуміло, що одночасно це створює низку проблем. Ти не можеш взяти з собою необхідну кількість речей, ти не можеш нормально зібрати ці речі, ти не можеш взяти все необхідне, да? Тобі викидають десь там на пункті переходу і кажуть, іди там Білорусь, а там тобі теж ніхто не чекає. Це ж не дружня нам країна, давайте відверто казати. Тому це точно буде купа проблем. При тому, що вони би, здавалось, могли би вивезти на кордон з Сумською областю, з нашою, з Україною, да, і там відпустити людей. Але ні, вони ж такий сценарій, насправді, вони навіть не розглядають, тому варто очікувати найгіршого, що може бути. А чи варто державі нашій готуватися до таких сценаріїв? І що ми можемо зробити, на вашу думку? Чи можна щось взагалі зробити з цим? Ну, по-перше, дійсно варто готуватися. Ми маємо готуватися до всіх сценаріїв, тому що один з сценаріїв – це депортація на територію Україн-Балтії через той пункт переходу і використання наших людей, зокрема, як такою собі торпедою, перед іммігрантами. Це означає, що вже зараз ми маємо про це розмовляти з нашими партнерами, готуватися для можливого такого сценарію, обговорювати, як ми будемо приймати, як ми будемо зустрічати, які необхідні структури ми маємо зробити для зустрічі наших людей, тому що мова буде йти там не про 5, не про 10 людей, а набагато більше. І тому мусимо до того готуватися, зрозуміла історія. І враховуючи, що це може початися в будь-який період з огляду на те, як діє Російська Федерація, коли їй це буде вигідно використати, то, власне, і дії наші мають починатися вже. Чи маємо, на вашу думку, ми зараз уже поширювати якомога інтенсивніше інформацію, заклики до повернення наших людей, щоб вони виїжджали вже зараз, не чекаючи якоїсь там примусової депортації від росіян? Ну, безумовно, ми, в принципі, постійно про це кажемо, що ми маємо на державному рівні, зрозуміло, що всі муніципалітети, давайте скажемо так, розмовляють зі своїми людьми. І це і Маріуполь, і Мелітополь, і Бердянськ, не знаю, Енергодар і так далі, Херсонська область. Тобто всі ми розмовляємо зі своїми людьми, намагаємось тримати зв'язок з тими, хто залишився в окупації. Але людям потрібна от саме увага на державному рівні. Це мова йдеться про от Кабінет міністрів, зокрема, да, і цей діалог має бути постійний, систематичний, і він має бути зважений для того, щоб люди дійсно в той момент, коли вони будуть приймати рішення залишатися їм в окупації або виїжджати, ну, мають бути такі аргументи зрозумілі, прості і правдиві, які будуть спонукати їх виїхати, а не залишатися безпосередньо на окупованих територіях. Але, ну, знову, да, повторюсь, що тут має бути зваженість, тут має бути розуміння того,
які проблеми можуть стискати. Так, на жаль, у нас час вичерпано, але ми почули головні тези, і я думаю, що це предмет для більшої і ширшої розмови подальшої з вами. Я вам дуже дякую і нагадаю, що про ситуацію на окупованих територіях, зокрема в Маріуполі, ми говорили з Петром Андрющенком, радником міського голови Маріуполя. Дуже вам дякую. Дякую вам.